В продуктах є багато шкідливих речовин, такі як пестициди, антибіотики, важкі метали. І також є мікотоксини. Це такі токсичні елементи, якими уражується близько 25% всієї насінневої продукції в світі, в результаті чого ми втрачаємо близько 1 мільярда тонн харчової продукції. Тобто уявіть собі, цього достатньо, щоб нагодувати цілий континент протягом цілого року. Близько 150 тисяч людей щороку хворіють на ракові захворювання через те, що вони споживають продукцію, контаміновану мікотоксинами. Наша команда вірить в те, що експрес-діагностика, вчасна діагностика може зменшити ці цифри. Мене звати Андрій Карп'юк, я засновник компанії BioSense, яка розробила прилад для експрес-діагностики мікотоксинів. BioSense – це компанія, яка надає доступ до інформації про безпечність продуктів харчування, саме мікотоксинів, для агрокомпаній. Основні культури, які вражаються мікотоксинами – це є кукурудза, пшениця, арахіс. Сьогодні, на даний момент, щоб провести аналіз на мікотоксини, а мікотоксини – це такі маленькі, дуже маленькі частинки. І відповідно, виходить, якщо це така маленька частинка, то відповідно сам аналіз він не є простим. І сьогодні, щоб провести цей аналіз, в лабораторії є ціла куча різних колбочок, реагентів, фільтрів. Проводиться безпосередньо сама проба підготовка, яка включає там наважку кукурудзи, її розмол, потім там фільтрацію, екстракцію, люцію. От. І в результаті цієї проби підготовки вже безпосередньо сам зразок береться на аналіз. Ми в нашому приладі автоматизували цей процес проби підготовки. Нам, щоб провести аналіз, потрібно взяти 2 грама зразка, засипати в картридж і вставити цей картридж в прилад. Більше після цього робити нічого не потрібно. Через 20-25 хвилин безпосередньо сам оператор, там фермер, агроном, він отримує результат про концентрацію мікотоксину на екрані приладу. І також ця інформація синхронізується в нього на мобільному додатку і відповідно на веб-сервісі, де він може вже проводити аналітику проведених результатів за певний період, там місяць чи півроку. І відповідно робити якесь прогнозування і планувати свою роботу. Мікотоксини – це для нас сьогодні є перший такий челендж. За рахунок якого ми хочемо вийти на ринок і сказати ринку, що ми можемо давати хороший якісний продукт. І потім далі ми плануємо розширяти цю лінійку на пестициди та антибіотики. Якщо ми говоримо про малий і середній бізнес, немає можливості купляти дороговартісне обладнання, то для нього ще в цей час, крім самого аналізу, включається ще час доставки самого зразка в лабораторію. А це займає там від 2-3 днів там, до 2-3 тижнів, в залежності від місця розташування. Те, що безпосередньо сам фермер має можливість провести аналіз на місці, він має можливість отримати результат протягом півгодини в порівнянні там 2-3 днів чи 2-3 тижнів. Тобто для нього це більше ніж в 100 раз швидше. Звичайно, щоб реалізувати хардверний стартап, хардверний продукт, я маю на увазі там кейс, да, там є механіка, електроніка, біохімія, потрібні фінанси. Ми почали бігати по інвесторам. Інвестора кажуть, ми вам можемо дати гроші, якщо у вас будуть клієнти, якщо у вас будуть вже заключені контракти на поставку. Ми такі, окей, побігли до клієнтів. Клієнти кажуть, ми можемо заключити контракти на поставку, але нам треба прилад бачити. Ми ж не можемо заключити контракт, не бачачи прилада. А щоб мати прилад, треба гроші. Ми не залучили інвестиції, ми переключилися на грантове фінансування, ми почали подаватися в різні грантові програми, одна з якої якраз були кліматичні ваучери від ЄБРР. От. І ці програми дозволили нам реалізувати перші прототипи. На сьогоднішній день будуємо компанію лідера на світовому ринку в експрес-діагностиці показників безпечності продуктів харчування. Основна місія – це дати можливість людям проводити аналіз в польових умовах і отримувати результат в режимі реального часу.